Вітаю вас. Новини продовжують свою роботу. Підсумуємо інформаційну картину 25 лютого. Верховна Рада може зібратися на позачергове засідання щодо стабілізації фінансової системи. Усі школи міста закрито на карантин. Жителів Житомирщини запрошують до лав інформаційних військ. Про ці та інші новини – далі у випуску. Арсеній Яценюк звернувся до Верховної Ради зібратися на позачергове засідання щодо стабілізації фінансової системи. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та міністр фінансів України Наталія Яресько невідкладно зустрінуться з президентом України Петром Порошенком. Їдемо до президента України з тією метою, щоб президент запросив голову Національного банку і щоб ми почули реальну картину для того, щоб люди перестали знімати депозити, для того, щоб збити спекулятивну хвилю, яка є сьогодні в країні. Жителів Житомирщини запрошують до лав інформаційних військ. Відтепер кожен українець із доступом до мережі інтернет може зробити свій внесок в інформаційну боротьбу нашої держави. Міністерство інформаційної політики України ініціює створення інформаційних військ. Представники влади разом із волонтерами вже розробили спеціальний сайт iArmy.org, мета якого – об'єднати та мобілізувати користувачів соціальних мереж для донесення достовірної інформації та боротьби з російською пропагандою. Їх обов'язок – рятувати життя. Військові медики у зоні АТО щодня ризикують, аби військові мали першу невідкладну допомогу. Знімальна група телеканалу СК1 зустрілася з військовими лікарями. Пліч-о-пліч із нашими військовими під постійними обстрілами та загрозою смерті працюють військові медики. Знаходимо у селищі Кримському імпровізований медпункт. У дворі стоїть авто швидкої, точніше, його залишки. На цій машині медики забирали поранених прямо із поля бою. Мужності цих чоловіків можна тільки заздрити. Самі ж хлопці нічого особливого у роботі не бачать. Соромляться навіть показувати своє обличчя. Медична допомога надається переважно мобілізованими лікарями на передовій. Не бачу ні одного є контрактника. Волонтерська допомога практично 95% медикаментів, інструментарію, харчування. Ну і транспорту так само. То з транспортом найбільша проблема, тому що машина у нас нищиться, збивається, горять. І тому нам постійно потрібен транспорт. Їхали сюди, бачили, що дорога погана, вона була ще гірша, звідси евакуювати ранених вчасно немає. Чоловіки перебувають у зоні АТО вже рік. Сумують за домівкою, одначе кажуть, лишатимуться тут до кінця. Олександр щойно з лінії зіткнення. Каже, діставатися до поранених стає дедалі тяжче. Їздимо, забираємо поранених час від часу, коли потрібно. Зараз останнім часом, відколи об'явили перемир'я, зараз, слава Богу, немає. Як ви добираєтеся туди? Машинами. Нормально, машини там не було. Зараз трохи почало там таяти, там болото починається. Сьогодні медпункт пустує. Лікарі з того неймовірно радіють. Але були періоди, коли навіть на сон не лишалося часу. З грудня місяця медики врятували більше 30 військових зі смертельними пораненнями. Переважно це мінно-вибухова травма, це є міномети, гради, гаубиці, савушки. Пульових дуже мало було, там на пальцях перерахувати. Побутові травми, звичайно, було. Багато місцевих населення. Санітар їхав на. Оце наш санітар. Спасла санітара нашу сумку санітарна. Не мав бронежилет, просто був в сумці і на ногах тримав. Так я спасла. Чоловіки нагадують українцям про їх громадянський обов'язок. Кажуть, війна не так далеко, як здається. Єдине, що би хотілося, щоб то люди усвідомили, що нікого це не мене, і щоб не ховалися по підвалах, а йшли і виконували свій обов'язок. Кожен чоловік мусить. Всі ми є, хто має свій бізнес, хто має роботу нормальну, ніхто всі пішли сюди. В таких умовах живемо вже місяцями, роками. Завтра ми покажемо, як виглядає Луганська область після обстрілів, до яких руйнувань довели край терористичні угрупування. У п'ятницю очікуйте заключний сюжет із циклу. Марина Каплун, Дмитро Починюк, телеканал СК1. Усі школи міста закрито на карантин. Рівень дитячої захворюваності у Житомирі зріс на 50%. Хворіє кожен другий, третій учень. В усіх школах Житомира тимчасово призупинили навчально-виховний процес. Рішенням виконавчого комітету Житомирської міської ради відсьогодні не вийшли на уроки учні гімназії, ліцеїв, приватних навчальних закладів, центрів творчості та всіх позашкільних закладів. Ріс захворюваності в зрівнянні з 7-ї неділі зріс більше, ніж на 50%. Тобто тенденція має і є до різкого зростання хворих.
Ми маємо щоденну оперативну інформацію не тільки з шкіл, там, дитячих садків, в тому числі з лікувальних закладів. І кількість захворівших збільшилася не в десятки, а на сотні людей. За даними Держсанепідслужби, станом на сьогодні у Житомирі грипом хворіє кожен другий, третій учень. Зареєстровано 2773 випадки гострих респіраторних захворювань проти 1817 випадків минулому тижні, що на 51,3% більше. Для того, щоб запобігти швидкому поширенню інфекції, головний санітарний лікар Житомира написав клопотання на ім'я міського голови терміново зачинити школи на карантин. Тож до 3 березня учні Житомира не ходитимуть на заняття, а керівники лікувальних та навчальних закладів проводять посилений контроль за виконанням протиепідемічних заходів. Посилені заходи відпрацюємо щодо роботи протиінфекційних захворювань у школі, достатньо дезінфікуючих засобів, які були закуплені раніше відповідно до бюджетних коштів. Все відпрацьовано відповідно до тих правил і тих вимог, як державні санітарні правила вимагають. Тож на цей період заборонено проведення культурно-масових та розважальних заходів для дітей. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1. Військові, які були у зоні АТО, проходять сьогодні курс реабілітації у санаторії Дениші. 250 бійців вже пройшли двотижневі курси. Область взяла на себе повне фінансування реабілітації. Масажі, басейни, акупунктура, робота з психологом та навіть лікування п'явками. Це ще не повний перелік того, як проходять реабілітацію військові з Житомирської області в лікувально-санаторному центрі Дениші. Здравниця спеціалізується на лікуванні опорно-рухового апарату, серцево-судинної та нервової системи. За словами фахівців, на базі курорту є все необхідне для лікування поранених військових. На даний момент в санаторії вже пройшли оздоровлення 250 учасників АТО. Розгорнуто 50 ліжок для медико-психологічної реабілітації постраждалих внаслідок антитерористичної операції. Враховуючи їхній моральний і фізичний стан, стараємося відновити і морально-психологічний стан, і фізичні ті вади, які у них були, а можливо, які вони набули. 12-денна медико-психологічна реабілітація абсолютно безкоштовна для воїнів. Фінансування передбачене обласною програмою та обходиться у 250 гривень на одного бійця щодня. Це програма, скажімо так, унікальна в Україні, тому що в інших областях вони тільки починають намагатися впровадити таке, яке ж у нас створено. Всього заклади охорони здоров'я цієї програми використали за минулий рік 265 тисяч, в тому числі санаторій Дениші, десь близько 144 тисяч отримали. На цей рік програма подовжена, закладена в обласному бюджеті 3 мільйона гривень, уже десь на сьогоднішній день близько 360 тисяч вже ми подали на відшкодування нашим закладам. Військові поступають на лікування після комісійного обстеження, що функціонує на базі обласної клінічної лікарні. Більшість хлопців, які прибули до санаторію, мають проблему з опорно-руховим апаратом, патологію та остеохондроз хребта. Думаю, то в артилерії, якщо легко чи що, ну, треба потягати. Це ж не то, що вона сама стріляє. Треба зарядити і те, і те. 43 кіла, і плюс там ще 20 кидати. Дієвість реабілітації підтверджують самі пацієнти. Хороша робота, персоналу хороша теж. Ну, доктора, у кожного свій підхід є, кожному пацієнту, ну, з кожною проблемою хочуть розібратися, допомогти. Валерій – військовий з 30-ї аеромобільної бригади, отримав травму плеча при обстрілі. Після операції чоловіка відправили на реабілітацію до санаторію. Покращення явні, так. Да. Хочу подякувати персоналу санаторія. Скажімо так, вони цю біль, які, скажімо так, учасники АТО переживають, вони розділяють її, тобто забирають частину від нас і нам набагато краще. Спеціаліст нетрадиційної медицини лікує бійців акупунктурою, народі голковколюванням. Каже, що хлопці перебувають в постійному психологічному напруженні, а така процедура дозволяє зняти стрес. На запитання, чи не бояться хлопці голок та п'явок, кажуть, що ні. Антон, ти боїшся? Немножко неприятно, немножечко, но это как любой укол, он немножечко неприятный. А в принципе, вы знаете, эффект решает самое главное. То есть снимается страх, снимается тревожность, то, что надо нашим ребятам. Розміщуються військові в зручних двомісних номерах, мають триразове дієтичне харчування та збалансований режим дня. Яна Черпицька, Дмитро Печенюк, телеканал СК1. Житомиряни скуповують товари у супермаркетах міста.
Як пишуть мешканці в мережі Фейсбук, в екомаркеті цукор розмили, макарони продають максимум по 3 пачки, в одному чеку, олію – по 2 пляшки. У міській раді натомість закликають житомирян не панікувати та не скуповувати бездумно продукти у магазинах. Вже завтра чекайте на розширений сюжет від телеканалу «СК1». Житомиряни сьогодні зустрічали поранених бійців. Поблизу військового шпиталю зібралися небайдужі мешканці міста, аби зустріти героїв. У житомирському шпиталі зустріли травмованих військових, яких з допомогою місцевих волонтерів привезли на долікування. Бійці деякий час перебували у харківському шпиталі, звідки їх забрали у Житомир. Тут, на рідній землі, їх зустрічали студенти, волонтери, журналісти і всі небайдужі. Ми сюди прибули разом з моїми студентами, прямо з військової кафедри. Ми думали, що ми не встигнемо, але ми так відпросилися і встигнули сюди зустріти військових. Так як ми проходимо також військову кафедру, ми хотіли б їх почесно зустріти і подякувати їм за те, що вони підтримують нашу Україну в такі складні часи, які зараз відбуваються в Україні. Так як мої батьки являються учасниками антитерористичної операції, і ця ситуація, яка відбувається в країні, дуже затрогує самі потаємні, зокрема, моєї душі, і я хочу підтримати тих військовослужбовців, які отримали поранення на війні. Разом з усіма на військових чекав і начальник військового госпіталю, полковник Олександр Серебряков. Каже, що така тепла зустріч обов'язково повинна підбадьорити бійців. Ні, ну звичайно ж підбадьорює. Я думаю, що вони не очікують, що їх сьогодні зустрічають тут. І це буде їм приємно дуже, тому що, ну, мабуть, той, хто там не був, не зрозуміє, в якому вони психологічному стані знаходяться, і коли їх зустрічають, коли їм приділяють увагу. Година очікувань, і військових привозять у шпиталь. Тут їх зустрічають вигуками герої і обіймають. Пригощають пиріжками та картопляниками. Ні, ну якось трохи, ну, чуть-чуть ще в себе не прийшов. Приємно? Приємно, звичайно. Ну, поки що в себе не прийшов. Ну, просто з дороги. Тут, на рідній землі, бійців щодня будуть відвідувати рідні. Незабаром військові зможуть повернутися до рідних осель. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1. Житомирська молодь створює молодіжну політику. Координаційна молодіжна рада зустрілася у приміщенні ОДА. Саме молодь створює молодіжну політику. Такі слова прозвучали на зібранні обласної координаційної ради з питань молодіжної політики. Представники громадських організацій обговорювали із департаментом сім'ї, молоді та спорту основні напрями роботи на поточний рік та розглядали список запланованих заходів. Звичайно ж, це в першу чергу підтримка дій і функціонування наших громадських молодіжних організацій. Одним з самих пріоритетних питань в молодіжному напрямку це є патріотичне виховання. І я думаю, що всі зі мною погодяться. Тому що наша держава зараз перебуває в тій ситуації, в якій наше патріотичне виховання молоді стоїть в першу чергу. В кожній сім'ї мають виховуватися діти з розумінням того, що в неї громадяни України. Як зазначає Світлана Грей, ще одним важливим питанням було виховання молоді, аби підростаюче покоління усвідомило, що саме вони є майбутнім країни. Також на зібранні розглядали кандидатів на премію Кабінету міністрів у різних номінаціях. Я протягом кількох років здобула кілька літературних премій, як всеукраїнського рівня, так і міжнародного. Маленький престиж, який, в принципі, можливо, дає можливість трошки, знаєте, як розправити трохи крила і зрозуміти, що, можливо, ти справді щось робиш, яке комусь щось потрібно. Так, я взагалі не знала, мені тренер таке сьогодні сказали. Європа через 1,5 місяця буде. Теж про самбо, по 7-8 году. В Сербії. Представники департаменту сім'ї, молоді та спорту очікують, що новий склад координаційної ради буде активнішим. Члени ради будуть збиратися частіше для обговорення нагальних питань. Анастасія Туловська, Євген Ісулов, телеканал СК1. Герої серед нас. Чоловік врятував 10-річну дівчинку, яка провалилася під кригу. Подробиці у сюжеті. Учениця 4 класу Віолета Харкова, як завжди, поверталася знайомою дорогою додому з навчання. Проходячи повз сільський ставок, дівчинка захотіла поковзатися на кризі, та забавка ледь не коштувала їй життя. На щастя, крик дівчинки почув колишній працівник місцевої пожежної охорони. От на дорогу вийшов, туди пройшов таке, ну, ні до криниці я не дійшов, до колодязі, у нас от хрест.
Ну, я зразу подивився туди, я думав, дитя не може так швидко зайти туди. Поки Андрій добіг до місця пригоди, дівчинка повністю занурилася під кригу. Однією рукою він ухопився за перило невеличкого містка, а іншою почав підтягувати школярку. За секунд 10-20 я вже все, вже їй тобі, мабуть, ніхто не спав. Це на секунди діло. Я почав, я почало піну перті з рота піну перті, я так вставай, тихо, і тим часом набираю скору. За словами лікарів, якби дівчинці вчасно не надали першу медичну допомогу, її б вже було не врятувати. У лікарні Віолетта пробула недовго. Анастасія Туловська за матеріалами Державної служби надзвичайних ситуацій у Житомирській області. Це всі новини станом на дану годину. Лишайтеся ЗСК-1, бережіть себе та любіть Україну.